Тема моєї проповіді – турботливий диявол. Як диявол турбувався про Ісуса Христа. І давайте ми з вами розглянемо три види спокус та засіб боротьби проти них на прикладі Христа. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, з 1 по 4 вірші. Євангеліє від Матвія, 4 розділ, з 1 по 4 вірші. «Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав, «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив, «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Ця подія, яка відбувалася і записана тут, вона відбувалася одразу після хрещення Ісуса Христа. Після того, як Іван покрестив Ісуса Христа, був голос з неба і було сказано, це син мій улюблений, якого я вподобав. І коли ми читаємо різні Євангелії Матвія, Марка, Луки, то особливо Марка видно, що одразу після хрещення відбувається ця подія. «Потому Ісус був поведений духом у пустиню, щоб диявол його спокушав». Тобто Господь допустив те, щоб Ісус був поведений і щоб його диявол спокушав. І відбувається далі таке, що Ісус постив 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. А далі дуже цікава подія. Цікава вона тим, що диявол начебто турбується про Христа. Так здається, що він дійсно такий турботливий, але ми знаємо, що диявол, він прийшов красти, вбити та погубити. І ось бачимо, як от все-таки диявол хитро діє. І ось приступив до нього спокусник і сказав, «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив, «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Ми бачимо, що ці слова, вони були для того, щоб Христос, він проявив свою владу. Проявив свою владу не тоді, коли Отець Небесний його надихав. Ми знаємо, що все, що робив Ісус, він дійсно робив з волі Отця Небесного. І все було підпорядковано. Але в цьому випадку Ісус повинен був проявити свою владу навіть тоді, коли Отець Небесний йому не казав. І от в чому хитрість? «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». Перед цим був голос неба, який казав, що це син мій улюблений, що його я вподобав. Але в цьому тексті ми бачимо, що лукавий використовує ці слова для того, щоб спокусити Ісуса. Тобто в тебе є влада, в тебе є все, зроби тільки згідно з твоєї волі. Ну, да, дійсно, є Отець Небесний, але ти зроби по-своєму, по своєму плані. Ти ж голодний, тобі ж треба їсти. І от, знаєте, зараз і так і спокушує диявол. Комусь він пропонує побільше працювати. Люди від'їжджають за кордон, щоб заробити на кусок хліба, а потім руйнується і служіння, руйнується сімейне життя і руйнується взагалі духовне життя. Комусь він пропонує випити, щоб душа, заспокоїти душу. І каже, давай от трохи заспокой свою душу, і от тобі буде, добре. І от так начебто турбується, а потім людина п'яниця, лежить біля цього паркану, і що, вже диявол потурбувався. Так і наркотики, так і інші всі речі, які пропонує диявол, він пропонує, але він за це дорого бере. Дорого бере душу людини, бере його життя, і людини дійсно знівечене життя, тому що він дійсно послухався турботого, і ми знаємо, наскільки турботовий цей диявол, що він прийшов красти, вбити та погубити. Але тут така картина, що начебто турбується. Але відповіді Ісуса були цитати із книги «Повторення закону», 8 розділ з 3 вірша.
Я прочитаю з першого вірша, щоб було зрозуміло, в якому тексті, в контексті були ці слова написані. Господь говорить до ізраїльського народу. І написано так. Книга повторення закону, 8 розділ з першого вірша. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати і виконувати, щоб ви жили і множилися, і ввійшли, і посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. І будеш пам'ятати всю ту дорогу, що Господь Бог твій вів тебе нею по пустині уже, ось уже 40 літ, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб пізнати те, що в серці твоїм. Чи будеш ти держати заповіді Його, чи ні? І впокорював Він тебе, і морив тебе голодом, і готував тебе манною, якої не знав ти, і не знали батьки твої, щоб дати тобі знати, що не хлібом самим живе людина, але всім тим, що виходить із уст Господніх, живе людина. Господь випробовував людей, щоб люди пізнали, що не хлібом самим буде жити людина, а тим, що виходить із уст Божих. І тому для нас з вами це великий урок. Коли диявол спокушає, треба перевірити Слово Боже, чи те, до чого він побуджує, чи ті думки, які прийшли на, ну, в розум, чи вони відповідають Слову Божому, чи ні. Чи диявол перекрутив і вирвав, знаєте, з тексту і для того, щоб дійсно людина спокусилась. І завжди нам необхідно пам'ятати, що диявол, коли пропонує різні гріхи, різні, ну, якби, приманки, то він не дає це все просто так. Він, людина за це дуже дорого заплатить. Далі наступне пожадливість очей. Якщо перше це була така спокуса, як пожадливість тілесна, Матвія, 4 розділ, 1 по 4 вірші, то наступне пожадливість очей. Матвія, 4 розділ, з 5 по 7 вірші. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму. Та й каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Для другого випробовування диявол взяв Ісуса в Єрусалим та поставив його на наріжнику храма на висоті 130 метрів. Причина, чому сатана вибрав це місце, була не тільки тому, що було високо, щоб спокусити Ісуса кинутись вниз. Там в пустелі було достатньо великих гір, і тому велику, ну, височину можна було знайти в іншому місці. Але іудеї вважали, що саме близькість до храму, вона дає можливість, якось, ну, забезпечує можливість захисту, від, що Бог захистить. І тому саме на храм, тому що, ну як, ну, зараз так може спокушувати віруючу людину. Ну ти ж віруюча, ну що там, поліз кудись, нічого з тобою не буде, Господь же ж тебе захистить. Я пам'ятаю, колись мама розповідала, що був один, ну, начебто віруючий, який робив взуття, і він постійно переходив вулицю перед машинами, знаєте, постійно. І йому кажуть, невіруючі вже кажуть, що ти робиш? А він каже, Бог мене захистить. Ну, в результаті його збила машина насмерть і все. Тому що людина, ну, просто думала, що от все собі може дозволити, що якщо Бог захищає. Але ми бачимо, що не все можна собі дозволити. Написано, не спокушуй Господа Бога свого. І яке застосування? Ми можемо спокушувати Господа, коли це мій обов'язок, а ми говоримо, Бог, це твоя справа. Тобто, коли мій обов'язок, наприклад, турбуватись про певну дільницю, яку Бог мені вручив, там, щось робити в церкві, коли обов'язок там турбуватись про сім'ю, а ми кажемо, Бог, це твоя справа, ти дав мені цю сім'ю, там, ти дав мені це служіння, і ти турбуйся. Ну, Господь ж турбується про церкву. А насправді ми спокушуємо Господа, тому що дійсно, що буде, якщо ми не будемо турбуватись? Бог хоче нас використати. Тому ми спокушуємо Господа, коли це мій обов'язок, а ми говоримо, Бог, це твоя справа. Наступне застосування. Ми не повинні спокушувати Бога, порушуючи правила дорожнього руху, чи розпорядок, чи на роботі, чи в інших місцях. Тому що іноді людина, от як я привів в приклад, порушує правила дорожнього руху і вважає, що Господь захистить.
Ну, насправді, людина порушує закони держави. Якщо людина порушує закони держави, вона не підкоряється владі. І вона виходить із-під захисту, який був у неї. І тому нам важливо, щоб ми не спокушували Господа, не порушували правила дорожнього руху. Також, яке ще застосування, ми повинні турбуватись про наших дітей, просячи у Бога мудрості. Ну, не Бог там потурбується, це ж якби я там роблю одне, а Бог потурбується про моїх дітей. Але є наша відповідальність. Не треба так спокушувати Господа, тому що якщо потім діти виростуть невіруючі, то потім все руйнується. І також треба просити у Бога мудрості, як це робити, але з нашого Богу треба турбуватись. Також потрібно готуватись до тестів, уроків, до проповідей, промов, співу, грі на інструментах і так далі. Якщо ваша участь, якщо ви бажаєте прославляти Бога надалі, то не треба спокушувати, що і так пройде. Знаєте, і не підготував, нічого, і так підійде. І промову там на колінах написав, і так нормально. Ні, справа в тому, що якщо Бог доручається служіння, то треба готуватись. Треба готуватись і не спокушувати Господа Бога. Необхідно оформлювати всі необхідні документи, докладати зусилля свого духовного зросту та зросту сім'ї, та сумлінно виконувати свої обов'язки і не спокушати Господа. Якщо людина не оформила документи вчасно, то вона вже не може, сказати, що ой, це так Бог там щось зробив. Ні, людина не оформила, там не заплатила за квартиру, все. І тоді наслідки відповідні. І так, турбування про свій духовний зріст також – це наша відповідальність. І не треба перекладати на Господа те, що Він повелів в своєму слові. Тому давайте ми з вами будемо дуже уважні до того, що ми робимо, як ми робимо, і щоб нас не спокушував лукавий. Як написано, бачите, як спокушував: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелом, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спітнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушуй Господа Бога свого». І перше ми розглянули, що перший вид спокуси – це пожадливість тілесна. Друге – це пожадливість очей. Третє – це пиха життєва, гордість життєва, пихатість, самолюбство, погорда і так далі. Тобто пиха життєва. Матвія 4 розділ з 8-9 вірші. «Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Остання спокуса була такою, що диявол бере Христа на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Цікаво, що в цьому тексті видно, що це було видіння, так як ні одна гора не могла показати, забезпечити якби можливість бачити всі царства світу одразу. Якщо ми читаємо Євангеліє від Луки 4, розділ 5 вірш, то написано: «І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі». Тобто все, що відбувалося за хвилину часу, за короткий проміжок часу, він показав, що всі царства на світі. І була одна умова: показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. І мета цієї спокуси в тому, що мета виправдовує засоби. Сатана спокушав Ісуса отримати царство, не йдучи на розп'яття на Христі. Все, що потрібно було, просто впасти та поклонитися дияволу. І знаєте, іноді людина вважає, що от засоби, вони виправдовують досягнення цілі. І людина йде, досягаючи своїх цілей, не зважаючи на Слово Боже. Людина хитрує десь на роботі, хитрує десь на навчанні, проявляє хитрість. І в різних сферах життя, і таким чином намагається досягти якогось положення, якогось, чогось такого в цьому житті. Але насправді це все лукавий пропонує людині. Турботливий диявол
як ми вже побачили, як він намагався потурбуватись про Ісуса, щоб він не пішов на хрест. І він готовий був йому дати всі царства. Ну, звичайно, мабуть, не дав би, але хотів, щоб він йому поклонився. Але щоб, головне, щоб не виконалася ця місія Христа на хресті. Тому що дійсно і зараз він пропонує людям багато для досягнення мети, багато засобів. Нічого, що ти будеш працювати в неділю. Ти підеш в середу. А потім людини в середу немає, в суботу немає, ввечері на служінні немає, зранку немає і взагалі немає. І в церкві потім немає. І знаєте, мета була начебто хороша там десь, щось заробити. Але насправді треба перевіряти, звідки ці думки. Хто саме пропонує ці думки і чи Богу це дійсно приємно те, що відбувається з людиною. Щоб не бути спокушуваним дьяволом і не відхилитись в його сторону. Матвія 4, розділ 10, вірш написано. Тоді каже до нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І висновок, кожна спокуса – це питання, кому я поклоняюсь та кому вірю. Якщо приходить спокуса щось зробити, чи поклоняюсь я Богу, чи я збережу вірність Богу, чи я піду відповідно до цієї спокуси. І результат Матвія 4 розділ 11 вірш. Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. І ми бачимо, що дійсно Господь дав все необхідне. І дав вчасно, і все, що потрібне, було у Ісуса. Але в нього ще була сила надалі служити і виконувати свою місію. Його диявол позаставив на деякий час, а ангели приступили і служили йому. І у Бога є на все свій час. Але коли людина намагається йти шляхом диявола, коли вибирає оцей шлях диявола, то тоді людина бере не в свій час і не тими засобами, якими хоче Бог, і не тим шляхом людина йде. А потім людина занапащує душу свою, і душа людини дійсно потім стоне, але вже зроблено багато недоброго. Практичне застосування. Нам потрібно знати та використовувати Слово Боже, щоб перемагати гріх. Якщо людина не знає Слова Божого, то дуже легко його спокусити. Дуже легко його направити в іншу сторону, і тоді не можна розрізнити, чи це диявол сказав, чи це Слово Божому написано. І якщо людина не перебуває в Слові Божому, то практично навіть вся моя проповідь буде марна, тому що я так кажу, що відповідно до Слова Божого. Але якщо людина не читає і не знає, як це відповідно до Слова Божого, як зберегти вірність Богу, як служити, як читати Слово Боже, ходити в церкву і так далі, то тоді буде дуже все недобре. Наступне, це треба бути сповненим Духом Святим, щоб протистояти дияволу. Коли Ісус був сповнений Духом Святим, Він міг протистояти дияволу. І диявол не зміг його спокусити. Також Ісус переміг спокуси, і це приготувало його до служіння. Якщо ми хочемо бути чистими сосудами для використання Богом, ми повинні перемагати спокуси. Коли людина перемагає спокуси, є сила для служіння. Коли людина не перемагає спокуси, немає сили для служіння. Ісус може допомогти перемогти спокуси та гріх, тому що Ісус сам переміг ці спокуси. І в Євреям 2 розділ 18 вірш написано, «Бо в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може випробуваним помогти. Він був сам постраждав, він був ще випробуваним, він може помогти випробуваним людям». І ми розглянули три види спокус та засіб боротьби проти них на прикладі Христа. Три види спокус – пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. І дійсно це постійно діє ще з Едемського саду, з цього раю, і зараз так спокусує і лукавий. І в першому посланні Івана, другому розділі, з 15 по 17 вірші написано. Перше Івана, другий розділ, з 15 по 17 вірші. «Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ,
Утім, немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Амінь. Будемо молитися.